Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня. Крим». В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. Південний окружний військовий суд в російському Ростові-на-Дону оголосив вирок фігурантам красногвардійської групи справи «Хізбут-Тахрір». Рустем Емір Усіїнов засуджений до 17 років позбавлення волі, Арсен Абхаїров до 13, а Іскандер Абдулганіїв до 12 років. Перші два роки їх будуть утримувати у в'язниці, решту терміну – в колонії суворого режиму. Під час винесення вироку всі троє були в футболках з написом «1944 призначили в зрадники, 2016 призначили в терористи», а також з написами «Вивчення релігії – не тероризм». Нагадаємо, що в лютому 2019 року в Криму співробітники ФСБ затримали після обшуків в селищі Октябрське Красногвардійського району трьох кримських татар. Слідство стверджувало, що вони є членами релігійної організації «Хізбут-Тахрір», яка заборонена на території Російської Федерації, але дозволена на території України. Про незаконні та неправосудні вироки, які ухвалюють окупанти в Криму, ми сьогодні поговоримо в нашій студії. З нами на зв'язку Іскандер Баріїв, член Міжлісу кримськотатарського народу, а також голова кримськотатарського ресурсного центру. Вітаю вас, пане Іскандере. Добрий вечір. От ми бачимо ці вироки, дива не відбулося. 17 років, 12 років, 13 років. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи можна взагалі сподіватися, що колись окупанти змінять оцю тактику репресій на якусь іншу? Ну, на самом деле, ми бачимо не просто, какое-то облегчение, вынесение более мягких приговоров со стороны оккупационных судов, а мы видим наоборот. Скажем, кроме того, что продолжают выносить приговоры и, соответственно, обвинения выносят, признают, соответственно, их, в частности, Рустема Мирусинова, совершение преступления по части 1 статьи 205.5, а Арсена Абхаирова и Эскендера Абдулганиева по второй части. Но на что мы обратили внимание этот раз? Суды, так называемые суды, окружной Ростовский суд, военный суд, в нас якісь проблеми зі зв'язком. Я сподіваюся, що зараз нам вдасться перенабрати пана Іскандера Баріїва. Пане Іскандере, ми не чули того, що ви задавали питання, цікавились, чому ж яка різниця між заключенням в тюрмі і колонією строгого режиму? І якраз ми бачимо, що тюремне содержання являється більш жорстким. И поэтому в этом случае мы можем сказать одно, что оккупационная власть, она еще больше пытается ужесточить, скажем, содержание уже непосредственно за стенках ФСБ наших соотечественников. И как раз-таки тюрьма, тюремное заключение отличается от колонии строгого режима в том, что в колонии даже строгого режима на территории могут быть какие-то магазины, куда там можно пройти и что-то приобрести. В тюрьме же они находятся закрытыми непосредственно в камере. И поэтому я здесь могу сказать только одно, что оккупационная власть Ми зараз перенаберемо Іскандера Баріїва, а я поки зачитаю вам реакцію МЗС України. МЗС України висловлює рішучі протести у зв'язку з такими неправомірними рішеннями. Про це повідомила прес-секретарка відомства Катерина Зеленко. Вона пише про те, в коментарі «Крим реаліям», вона сказала про те, що, цитую, «Усі ми пам'ятаємо, як в лютому 19-го року в їхніх будинках провели обшуки, вони були затримані, їх абсолютно безпідставно звинуватили в терористичній діяльності. Це грубе порушення, продовжує пані Зеленко, норм міжнародного права. Тепер ми є свідками цих жахливих вироків і бачимо, що Росія не припиняє використовувати драконівські норми свого антитерористичного законодавства для
того, щоб продовжити політичний тиск та переслідування тих, хто не згоден з окупацією. Кінець цитати. Пане Скандере, я хочу спитати вас от про це формулювання від МЗС, тому що тут говориться про те, що Росія використовує своє антитерористичне законодавство для того, щоб продовжувати тиск. В принципі, згідно міжнародного права, судити українських громадян, можливо, тільки за українським законодавством, так говорить конвенція. Ми бачимо, як поступово змінюється риторика української держави щодо того, що відбувається в Криму. Чи є, на ваш погляд, можливість тиснути на Російську Федерацію саме через от порушення міжнародного законодавства? Чи Російській Федерації абсолютно байдуже? Это на самом деле очень такой сложный вопрос, над которым как раз нужна более широкая дискуссия и активное участие юристов, международников, потому что на самом деле мы действительно видим, и об этом уже неоднократно говорилось, и вами, Лариса, неоднократно вы застряли на этом. Внимание, что Российская Федерация, во-первых, она действительно нарушает международное право, четвертую Женевскую конвенцию, и на оккупированной территории применяет собственное законодательство. Кроме того, особенно за последние, ну, я бы сказал, три года мы явно видим, как Российская Федерация ужесточает свое законодательство и злоупотребляет своим законодательством для того, чтобы больше проводить более серьезные репрессии в отношении наших соотечественников. Второе, лишить наших соотечественников имущества, особенно тех, которые не согласились брать российские паспорта, и в том числе это касается людей, которые живут на материковой части Украины. И третье, это, конечно же, с помощью российского законодательства, соответственно, они полностью нарушают права наших граждан. Поэтому здесь, возвращаясь опять же к самой этой проблеме, к вынесенному сегодняшнему приговору в отношении наших трех соотечественников, мы заметили следующее, что они два года практически всем тюрьмы и остальные сроки непосредственно в колонии строгого режима. А что касается тюрьмы, мы на самом деле сталкиваемся, мы заметили, что именно в этом приговоре было такое решение. И, соответственно, тюрьма на самом деле отличается от колонии строгого режима. Тюрьма — это более строгое содержание, где люди находятся непосредственно в камере, и у них даже нет возможности, скажем, посетить магазин, как это даже есть в колонии строгого режима. Поэтому ужесточение они продолжают на всех уровнях, начиная от своего законодательства и завершая, скажем, теми жесткими мерами, которые они принимают. И опять же, возвращаясь к вашему вопросу, я хотел бы обратить внимание на то, что особенно в 2020 году, мы же помним, как они пытаются внести изменения в Конституцию Российской Федерации. Кроме того, они принимают законодательство в рамках собственного законодательства, они пытаются преподнести всему миру, что национальное законодательство Российской Федерации выше международного, что как раз-таки противоречит многим международным, скажем, актам. И, соответственно, мы видим, что Российская Федерация целенаправленно ведет такую политику, чтобы сдерживать, или вернее, легче было удерживать те оккупированные территории, которые она контролирует. Повідомлялося, що тих людей, які намагалися з'їздити в Ростов-на-Дону, щоб підтримати бранців, це близько 200 кримських татар, їх просто, ну, тобто їх не допустили, ДПС блокувала можливість людей переміщення в Ростов-на-Дону. 200 кримських татар прийшли під будівлю суду в Криму для того, щоб підтримати фігурантів цієї справи. І вони там відбулися затримання. Пан Микола Полозов, він зазначив, що Російська Федерація саме в цьому моменті, вона, по-перше, порушує право на переміщення, а по-друге, ну, затримання людей біля будівлі суду,
немає підстав для того, щоб щось робити, вони нічого не порушували. Тобто, фактично, ми бачимо, що Російська Федерація вже не може впоратися з ситуацією навіть в рамках власного законодавства. Тому оці репресивні методи, це репресія заради репресії. Її вже дуже важко знайти якесь, навіть окупантське законодавче обґрунтування. Як ви оцінюєте те, що відбувається? Чому Росія в Криму не дотримується власного законодавства? Якщо вона стверджує, що це російська територія, то чому для Криму таке виключення? Я бы обратил бы еще внимание на то, что я полностью согласен с Николаем Полозовым, что нарушено право на свободное перемещение, но я бы еще обратил внимание, что здесь нарушено право на уважение частной и семейной жизни, на право свободной мысли, совести религии, свободы... Знову у нас проблеми зі зв'язком. Я сподіваюся, що ми зараз його відновимо, а поки я хочу зачитати реакцію Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денисової. Я засуджую неправомірне рішення російського військового суду, адже наших співгромадян обвинувачують у злочині, які вони не вчиняли, пише пані Людмила. Хочу підкреслити, що права і свободи кримських татар грубо порушуються від моменту незаконних обшуків в їхніх домівках та затримання. Так, порушено право на об'єктивне розслідування, на ефективний засіб юридичного захисту, справедливий суд та принцип презумпції невинуватості, заявляє пані Людмила Денисова. Вона також повідомила, що звернулася до міжнародної спільноти з проханням об'єднати зусилля та посилити тиск на Росію, аби нарешті припинити політично вмотивовані переслідування громадян України в Криму та звільнити всіх бранців Кремля. В нас повернувся Ескандер Барієв. Пане Ескандере, ці заяви, які ми чуємо про порушення, про те, що вже говорить пан Микола Полозов, що Росія порушує навіть власні права. Я хочу звернути увагу, що Росія є членом ПАРЄ, відповідно, вона як країна зобов'язана, принаймні в межах свого законодавства, мати оці правові міжнародні постулати. Вона може їх порушувати. Є багато країн, які порушують своє власне законодавство. Таким був, до речі, Радянський Союз. Але те, що в законодавстві Російської Федерації після окупації Криму виникають якісь абсолютно неправові норми, чи не є це підставою для того, щоб ставити питання про її членство в ПАРЄ? Про те, що що ця країна більше не відповідає фундаментальним засадам міжнародного права? Я відповідаю на це таким образом, що Росія на самом деле є і членом ПАРЄ, Парламентской ассамблеи Совета Европы. Российская Федерация также является членом ООН, является членом Совета Безопасности ООН. В том числе и входят в различные организации, связанные с правами человека. И поэтому здесь, помните ту ситуацию, когда Россию возвращали в Парламентскую ассамблею Совета Европы? Ведь на самом деле там были разные аргументы. Вспомните, в свое время Советский Союз лишили членства в Лиге наций. И что мы получили в итоге? И поэтому здесь сторонники нахождения Российской Федерации в ПАСЕ больше говорят о том, что это та площадка, где можно повлиять на Российскую Федерацию дипломатическим путем. А противники же этого говорят о том, что Российская Федерация была приостановлена ее членство в ПАСЕ в связи с нарушением конвенций и, соответственно, захватом территории Украины. И мы видим, что через определенное время все-таки Российскую Федерацию снова вводят и продолжают ее членство. Но здесь, опять же, можно сравнивать с многими ситуациями, в том числе и ситуацией в Карабахе, когда, с одной стороны, есть резолюции Генеральной Ассамблеи ООН о целостности Азербайджана, о том, что эти территории оккупированы. С другой стороны, мы в том числе видим некие заявления субъектов с ООН, которые выражают свою обеспокоенность в связи с попыткой Азербайджаном вернуть свои территории и действия, которые проводят на своей территории.
Я к чему пытаюсь это сравнивать? Дело в том, что действительно мы сталкиваемся, мир сталкивается с тем, что ряд стран не выполняют своих обязательств перед международным сообществом, перед международными организациями. И одной из стран является как раз-таки, которая нарушает все это, Российская Федерация. Поэтому здесь мы, опять же, должны учитывать. И с другой стороны, мы, конечно же, должны постоянно обозначать, что Российская Федерация полностью игнорирует международное право, игнорирует те международные документы, которые принимались в том числе с ее участием. И, соответственно, в ответ на это должны быть четкие меры. Санкционные меры, потому что, опять же, возвращаясь к тому вопросу, что я говорил о том, что нарушено право на частную жизнь, ведь 200 человек, которые решили поехать и поддержать наших соотечественников в Ростов, их ведь отслеживали заранее, значит, проводят слежку за многими нашими гражданами, то есть наши граждане лишены право на семейную жизнь, на частную жизнь. И, соответственно, я представляю, какой аппарат силовых структур Российской Федерации сегодня работает по численности в Крыму, который отслеживает всех маломальски активных наших соотечественников. Поэтому вот здесь мы должны на этом делать акцент. Знову у нас проблеми зі зв'язком. Це, я сподіваюся, що зараз це виправлять. Ну, от те, про що говорить пан Іскандер-Барієв, про те, що дійсно сам факт того, що громадяни зібралися для того, щоб поїхати. Вони ще нікуди не доїхали, вони ще нічого не порушили. І той факт, що їх відслідкували, він дійсно свідчить про те, що відбувається слідкування за цими людьми, відбувається втручання в їх приватне життя. Я хочу нагадати, що вчора в нашій програмі з Гаяною Юксель, членкинею Міжлісу кримськотатарського народу, та пані Наталі Беліцер, експерткою з міжнародного права і експерткою Інституту демократії імені Пиліпа Орлика, яка є знаним фахівцем з прав корінних народів, от ми обговорювали цю тактику Російської Федерації на інтеграцію, як вони це називають, інтеграцію кримських татар до Російської Федерації. Пане Іскандере, от ви вже повернулися, і я хочу вам просто процитувати те, що вчора в нашому ефірі ми обговорювали з Гаяною Юксель і з Наталією Беліцер дисертацію, яка просто виникла в інформаційному просторі, вона просто стала відома, про інтеграцію кримських, міжнародна політична протидія інтеграції кримських татар у політичній простір Росії, в якій в цій науковій роботі говориться про те, що кримські татари, що міжнародне право, міжнародні інституції намагаються залучити їх до якоїсь протидії Російській Федерації. І говориться про те, що Росія зацікавлена в тому, щоб інтегрувати кримських татар, зацікавлена в тому, щоб вони прийняли її бік. Говориться про те, що необхідно плекати якусь кримськотатарську еліту, яка буде альтернативою Меджлісу. От в мене виникає питання, як можливо одночасно говорити про якусь інтеграцію, про якесь сприяння лояльним Російській Федерації кримським татарам і чинити оце, що ми бачимо. Слідкування, затримання сотнями людей, вироки на сотні років. От як це поєднюється? А вот здесь как раз-таки это отдельная очень интересная тема, потому что я в своей диссертации в свое время работал над вопросами социокультурной интеграции и адаптации крымско-татарского народа в украинское общество. И как раз я исследовал государственную политику Украины в этом вопросе. А когда мы говорим об интеграции, а я немножко сейчас уйду в теорию, то речь идет о адаптации, как элементе адаптации с сохранением культурного ядра. Что же мы видим непосредственно, что происходит в Крыму? Оккупационная власть всячески преследует крымских татар. Оккупационная власть выдавливает из Крыма, скажем, социально активных крымских татар.
Оккупационная власть закрывает, запрещает Меджлис крымско-татарского народа. Оккупационная власть выдавливает средства массовой информации на крымско-татарском языке независимые. То есть это как раз-таки все те процессы, которые даже нельзя назвать попыткой ассимиляции. То есть это адаптация под государственную политику адаптации с разрушением культурного ядра, с разрушением идентичности. И поэтому вот здесь мы понимаем, для чего есть государственный заказ Российской Федерации к таким научным исследованиям. Для того, чтобы всячески противостоять или изучить изначально все те факторы, которые могут препятствовать, я бы сказал бы наоборот, сохранению идентичности крымско-татарского народа на территории, на родной земле, на своей родине. И поэтому здесь, конечно же, очень важно, чтобы зеркально отвечала на это Украина, чтобы было больше заказа украинского государства, украинских научных структур на то, чтобы было больше исследований в этих вопросах, как Российская Федерация способствует или содействует либо ассимиляции, либо выдавливанию вообще крымско-татарского народа со своей территории. Как оккупация негативно влияет на вообще на сохранение идентичности крымско-татарского народа как коренного народа. И поэтому, конечно же, нам со своей стороны нужно исследовать, нужно знакомиться с подобными работами и, соответственно, делать ответную реакцию. Ну, і тут вже останнє питання, я не можу не спитати. От все, про що ми говоримо, це стратегія, тактика, де репресії переміжовуються з намаганням якось формування лояльної для себе проросійської еліти, цілю якої, як ви сказали, є просто така асиміляція, позбавлення кримських татар цього духу, який вони демонстрували весь період радянського панування над Кримом. Тобто от, позбавлення народу його політичної, культурної, соціальної суб'єктності. Все це зрозуміло. До речі, до цього можна говорити, можна доєднати, наприклад, цей згаданий вже вами указ президента Володимира Путіна, президента Російської Федерації, щодо неможливості володіння українськими громадянами землею в Криму. Ну, тому що багато людей на цих судових процесах говорять, я громадянин України, я не російський громадянин. І, звісно, ну, це ставить людей перед необхідністю або змиритися з тим, що його судять за російським законодавством як російського громадянина, або стати перед загрозою позбутися просто власної домівки, власної землі. Все це зрозуміло. Ми бачимо систему. І тут виникає питання. Дії України. Чи не є у вас таке враження, що реакція України, вона є точковою? Вона є такою, що в неї немає, не міститься розуміння системності того жаху, що відбувається зараз в Криму? Я с вами полностью согласен, когда вы сказали, что оккупанты ведут системную работу. Ведь на самом деле, представьте, через лет 20, 30, 50, 60, все равно те исследования, которые делаются сегодня, скажем, исследователями по заказу оккупационной власти, то, соответственно, все равно это ложится в некий такой вот багаж различных научных исследований. И, соответственно, в последующем потомки будут исследовать, и они будут работать как с данными исследованиями, так и с другими исследованиями. Поэтому нам нужно, чтобы было больше научных исследований со стороны Украины. Для того, чтобы действительно те факты, которые сегодня собираются общественниками, правозащитниками, адвокатами, чтобы они могли ложиться в научную плоскость. Потому что одно дело работа прокуратуры, работа правозащитников, другое дело, когда есть научные исследования и, соответственно, здесь научные выводы всех процессов, которые происходят. Дабы, чтобы через определенное количество, несколько десятилетий, мы не оказались в вакууме, скажем, исследовательских работ именно науковцев, которые действительно могли обоснованно дать все эти процессы, обосновать.
Поэтому я, опять же, считаю, что здесь должна быть не такая вот работа от случая к случаю или реакция на то, что проводит оккупант, а должна быть системная работа. И поэтому для этой системности, опять же, мы возвращаемся, должна быть и стратегия, должны быть операционные планы украинского государства для того, чтобы системно видеть, что может предпринять в будущем оккупант і, соответственно, противодействовать этому. Дякую, дякую, пане Іскандере. З нами був Іскандер Баріїв, член Міжлісу кримськотатарського народу, голова кримськотатарського ресурсного центру. Ну, я на цьому з вами прощаюся і вже завершуючи, я хочу висловити співчуття родичам, тому що це великий біль. Це великий біль чекати повернення своїх близьких, висловити слова підтримки, до яких доєднуємося всі ми. Я бачу, що до цього доєднюється і українська свідома спільнота буквально в ці хвилини проходить великий круглий стіл щодо питання засудження красногвардійської групи по справі Хизбут-Тахрір. Всі ці речі, те, про що ми говорили сьогодні, вони обумовлені тим, що Російська Федерація шукає шляхи для того, щоб зламати кримських татар, для того, щоб позбавити народ його прагнення до батьківщини, прагнення до волі, от цього вільного духу. Тому що я думаю, що посилення всіх цих репресій, воно якраз обумовлено тим, що не сильно то окупанту і вдається. На все добре, друзі. Будемо сподіватися на те, що ми повалимо цю країну так само, як свого часу повалили Радянський Союз. На все добре.